Шановні сміляни, мешканці мікрорайону Мала Яблунівка, дозвольте привітати вас 181-ю річницею мікрорайону. В цьому році наша традиція святкування, яка була започаткована мною 10 років тому, була порушена пандемією. І ми не зможемо, на жаль, зустрітись з вами, дружньою родиною, на святковому концерті «Запашним караваєм». Бажаю кожній родині міцного здоров'я, щастя, достатку, розвитку та процвітання мікрорайону. Від щирого серця Олег Трушкевич.